7 в Україні. Розпочинаємо наш інформаційний ранок. У студії Тетяна Будь. Вітаю вас. Один український військовий загинув і ще двоє поранені. Минулої доби бойовики тричі відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Усі атаки були на Донецькому напрямку. З мінометів та гранатометів противник обстрілював околиці Пісків та Лебединського, а з кулеметів та стрілецької зброї бойовики гатили біля Водяного. Українські військові на провокації не піддаються та дотримуються режиму тиші. Розв'язати конфлікт на Донбасі можна лише шляхом мінських домовленостей. Такої думки дійшли міністри закордонних справ України та Італії Павло Клімкін та Анджеліно Альфано. Напередодні вони провели переговори в Києві. Альфано, нагадаю, віднедавна очолює ОБСЄ. Сьогодні він планує вирушити на Донбас, щоб особисто оцінити ситуацію. Про врегулювання конфлікту говоритимуть і у форматі нормандської четвірки. За словами Клімкіна, зустріч запланована на 16 лютого на рівні міністрів закордонних справ. Під час цієї зустрічі, якщо, звичайно, Росія на неї погодиться, буду концентруватися саме на питаннях безпеки, звільнення наших заручників і політичних в'язнів, і доведенню до Росії, що не існує жодної розумної альтернативи реальній миротворчій місії на території окупованого Донбасу. Ми чітко розуміємо, що не можна по-іншому виконувати мінські домовленості, і ми не можемо дивитися на сьогоднішню ситуацію і вважати її нормальною. І ми також сподіваємося, що і в нормандському форматі, і в рамках інших переговорів, які проходять, все-таки ми зможемо повернутися до правильного виконання мінських домовленостей і зміни ситуації. 400 мільйонів доларів компенсації має виплатити ватажок бойовиків Гіркін родичам загиблих на борту малазійського Боїнга MH17. Таке рішення окружного суду американського штату Іллінойс оприлюднив один із нідерландських телеканалів. Суд задовольнив спільний позов родичів 25 загиблих в авіакатастрофі. Проте журналісти телеканалу зазначили, шанси отримати компенсацію від Гіркіна рівні нулю, адже на суд він не з'явився, а за домашньою адресою в Москві його не знайшли. Адвокати потерпілих планують заарештувати майно Гіркіна, однак цього не вистачить для компенсації всієї суми. Я нагадаю, малазійський Боїнг MH17 розбився на Донеччині 2014 року. Всі 298 людей на борту загинули. Міжнародна слідча група встановила, що літак збила установка «Бук», яку на Донбас привезли з Росії. Вербувальника бойовиків до терористичних угруповань затримали в аеропорту Бориспіль. Громадянин Киргизстану прибув до Києва з Анкари. За даними прикордонників, чоловіка розшукує Інтерпол за причетність до терористів і ділом. Затриманого одразу передали до поліції. На хабарі 173 тисячі гривень затримали посадовця Київводоканалу та двох посередників. Керівник одного із підрозділів структури за винагороду заплющував очі на правопорушення. Приміром, міг пробачити, що в каналізацію скидають заборонені речовини. Частину хабаря, 140 тисяч гривень, посадовець отримав у вигляді комп'ютерної та побутової техніки, а решту готівкою. На Запоріжжі 17-річний юнак ледве не загинув, провалившись у відстійник для води. Це трапилося напередодні на околиці Мелітополя. Випадковий перехожий викликав рятувальників, коли почув, як хлопець кликав на допомогу. Переляканого підлітка знайшли в покинутому відстійнику 4 метри завглибшки. Хлопця витягли із пастка з допомогою штурмової драбини та передали лікарям. На Івано-Франківщині розслідуватимуть обставини трагедії з залізничним краном, під час якої загинуло двоє людей. Там розпочали кримінальне провадження. Я нагадаю, все сталося напередодні в селі Хриплин. 36-тонна споруда впала на автомобіль, що перевозив працівників. Всі подробиці дивимось далі. 8 ранку. 9 працівників залізниці їдуть на роботу. Раптом сильний вітер зірвав скріплень відбудовчий 36-тонний кран та почав сунути його колією. Його з опор потягнуло, кран проїхав близько 30 метрів, 35 метрів. Кран перекидається, падає на машину. Кран впав прямісінько на кабіну, в якій перебувало двоє людей – водій та пасажир. Вони загинули на місці. Водночас у кузові їхало ще семеро. Всі неушкоджені, але дуже налякані. З ними вже працюють психологи. Люди, видно, що були шоковані і просто
дякували Богу за те, що так сталося, що кран не впав іменно на кузов автомобіля. Багатотонний кран просто розчавив кабіну КРАЗа. Аби дістати тіла людей, довелося не лише застосовувати спецтехніку, а й інший підйомник. За допомогою відновлювального крана було припіднято кран, який впав на автомобіль. І за допомогою ескаватора групи рятувальних робіт було відтягнуто пошкоджений автомобіль на безпечну відстань. В управлінні залізниці кажуть, загиблі жителі Львівщини. До Івано-Франківська приїхали у відрядження. Їхнім родинам вже пообіцяли фінансову допомогу. У нас на залізниці так трапляється, це зона підвищеної безпеки, що сім'ям обов'язково відшкодовують. Це працівники мостопоїзд 63, Стрийський мостопоїзд. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Призначили низку експертиз. На залізниці також проведуть внутрішні розслідування. Андрій Кравець, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Нові протести в Каталонії. Сотні людей обурені тим, що парламент відклав голосування за призначення голови регіонального уряду. Напередодні спікер скасував засідання. На коли перенесли голосування, невідомо. Кандидат на посаду один – Карлос Пучдемон. Чимало протестувальників прийшли в масках із його портретом і намагалися прорватися до будівлі парламенту. Сам політик перебуває в Бельгії, бо на батьківщині йому загрожує арешт. А щоб поміняти посаду каталонського президента, за законом йому необхідно приїхати до Барселони. 107 мільярдів доларів стягнули із саудівських принців і бізнесменів, підозрюваних в корупції. Саме стільки збитків зазнала держава через нечистих на руку порушників. Після сплати штрафів високопосадовці відпустили у досудовому порядку. Впродовж 2 місяців їх утримуватимуть в 5-зірковому готелі. Під вартою залишилося ще 56 підприємців, міністрів та членів королівської сім'ї, які відмовляються сплатити компенсацію. Іранські жінки наважилися протестувати проти хіджабів. Поки що ці акції поодинокі. Приводом став виступ активістки з Тегерана. Серед місті вона зняла головний обір і почала розмахувати ним як прапором. За такий перформанс її затримали. Втім, тепер цей приклад наслідують десятки жінок. Фото з таких акцій викладають у Твіттері з хештегом «Дівчата з вулиці Інглаб». Саме тут відбувся перший показовий протест. Порушницям загрожує арешт, адже носіння хіджабу передбачене іранськими законами. В Італії затримали листоношу, який крав та ховав чужу пошту у себе в гаражі. За 8 років він назбирав понад 500 макулатури, рахунки, квитанції, навіть рекламні листівки. До поліції звернулися працівники сміттєпереробного заводу, розташованого поруч із будинком листоноши. Вони знайшли 40 порожніх коробок із помітками поштового відділення. Вилучені листи пообіцяли надіслати адресатам, хоч і з запізненням. Щойно повернулися з медалями і вже готуються вирушати по-нові. Українські біатлоністи напередодні пакували валізи з новою формою перед поїздкою на зимову олімпіаду в Південній Кореї. Спортсмени отримали екіпірування пізніше за інших, адже під час офіційної презентації форми змагалися на чемпіонаті Європи. Тож, у чому виступатиме наша збірна, дивіться самі. Коли б малий дивився там олімпіади, і мені здавалося, що на олімпіаду можуть приїхати тільки боги, що це якісь надлюди. А тепер на олімпіаду вирушають вони самі. Українські біатлоністи отримують нову форму перед головними зимовими змаганнями 4-річчя. Моделі розробляли молоді українські дизайнери. У комплекті близько 50 найменувань одягу. Мені подобається, вона тепленька. Ось цей тут костюм мені дуже подобався з капюшоном. Чим ярче форма, тим краще тренер бачить іздалека нас. Ірина Варвинець приміряє нову екіпіровку. Це буде її перша олімпіада. З нещодавних змагань в Італії повернулася із золотом і сріблом. Стала спортсменкою місяця. Не думала про це, що можу там виграти, що буде стільки нагород. Але дуже рада, що так все вийшло. Офіційну презентацію форми для зимової олімпіади біатлоністи пропустили. Саме виборювали перемогу на чемпіонаті Європи. Дістали золото в змішаній естафеті, обійшовши росіян і норвежців. Звичайно, це емоційний плюс для нас. І чемпіонат Європи, він також там велика була конкуренція. І ця медаль, вона, я думаю, додасть нам більше мотивації і впевненості в собі.
Уже за два тижні спортсмени представлятимуть нашу країну на Олімпіаді в Кореї. Змагання з біатлону почнуться наступного дня після урочистої церемонії відкриття. Цього року призовий фонд за перше, друге і третє місце становитиме відповідно 125, 80 і 55 тисяч доларів. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Приємного вам початку середи, якомога більше гарних емоцій від самого ранку. Побачимось вже о 8:00.